глядачам зичить телеканал «Донбас». В ефірі новини. Мене звати Карина Луніна. Подарунки від учнів Краматорської школи передав пацієнтам обласного госпіталю в Кропивницькому Віталій Єгоров. Він – учасник АТО, лікується зараз в шпиталі. Подарунки прислала бійцям вчителька Краматорської школи Сталіна Чубенко. Подробиці дивіться далі. Віталій Єгоров показує коробку, яку отримав з Краматорська. Тут малюнки, листи та саморобні іграшки. Це подарунки від учнів Краматорської школи номер 12. Це від душі. І для бійця це є найсильнішим оберігом. У мене навіть залишилося, це вдома, це святе, це моє письмо дівчинки з Івано-Франківської області. Досі з нею переписуємося. Віталій Єгоров брав участь в антитерористичній операції у 2014 році. Зараз майор запасу. Був командиром роти, проходив службу від Станиці Луганської до Маріуполя. Ну, більше я побув в секторі А, це Луганська область. Далі передає пацієнтам шпиталю дитячі подарунки, допомагає психологиня обласного госпіталю. На вимання вибираємо лист, який від малюнок від дітей, будь ласка. І невеличкий символічний оберіг. Ось вам дістається такий в формі сердечка. Це краматорські діти, які бачили війну. Радує той факт, що ці діти все-таки розуміють, що коли буде єдина Україна, не буде війни. А якщо будуть їм далі мізки промивати, то не буде в них ні майбутнього, ні мирного життя. Дуже важливо, коли військові мають зворотній зв'язок, тому що вони повинні розуміти, чому вони це роблять, який зміст цього всього, що ми робимо. Всі ці речі зібрала вчителька з Краматорської школи Сталіна Чубенко. Телефоном розповіла, що відсилають подарунки бійцям п'ятий рік. На великі переміни по 20-15 минут. І ми в мене в кабінеті збираємося, всі желаючі, общаємося, шьємо. Обереги, поделки какие-то, потом допустим, говорим детям, что будем собирать посылку в госпиталь. И кто хочет, кто рисунки, кто поделки, кто письма. Частину дитячих подарунків Віталій Єгоров передасть бійцям 42-го окремого мотопіхотного батальйону. Анастасія Ковальова, Анатолій Басести. Новини на Суспільному. Напередодні у Краматорську провели толоку. На вулиці машинобудівельників прибрали територію поблизу Центру підтримки ветеранів АТО та висадили там понад 1000 рослин, розповіла ініціаторка заходу Віра Шелест. На це витратили 4 години. Допомагали висаджувати квіти переселенці, волонтери та учні місцевих шкіл. Рослини подарували місцеві волонтери та з інших міст України. Ми живемо у 21 віці. На нас тут 2020 год, и поэтому лопаты сейчас не в моде. Пришлось для того, чтобы навести порядок, брать мотоблок. С мотоблоком мы поработали полтора часа, а так бы, наверное, работали целый день. Рослин дуже багато. Найменувань там більше 30 насправді. Є рослини для тіні, є рослини для сонця, є багато троянд. Одна жінка, в якої, власне, є плідник, вона переслала троянди. Є хвойні рослини, які надав місцевий плідник. Є багато ірисів. Ну, там, наприклад, одних карликових більше 300 штук, тільки карликових ірисів. Гібіскуси, пряні рослини, лілійники. Ну, дуже багато насправді. Тобто тут все перерахувати нереально просто. На цьому у мене все. Більше новин можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок із редакцією за номером, що зараз на екрані. Побачимось у цій студії о 17:00. Бажаю сонячного настрою, гарних новин. Усім нам побачимось.